іде наш. О, вот фотки. Це що було? Це гради. Ворожі? Да. Зараз будуть приходити туди, напевно. Це прильоти, да? Да. Це трофейна установка на протитанковий ракетний комплекс, щоб знищувати російські танки їхньою же зброєю. Фагот. А, це фагот, так, да, звичайно? Так, да, так, да, так, да, во. Ви вже стріляли з нього? Так, да, звичайно, ми вже знищували техніку противника з неї. Курск, проти нас, напевно, якась була бригада з Курська, в якої ми героїчно віджали цю установку. Противник знаходиться на сході від нас. Обстрілюють, ну вони взагалі не готові вести бойові дії тут. Вони подалені деякі, ми бачили, взагалі не знають, що робити, просто розбігаються, тікають. Вони не знають, як діяти в даних ситуаціях, що потрібно просто, ну, прижатись до землі хоча б, знайти якесь укриття. Вони просто біжать. Подавили їх вогнем артилерії і після цього вони вже обмежили пресування, неактивні взагалі. Активних дій немає. Ну, зараз я можу вам показати, як фосфор розривається, там є сліди. Вадим. Прицел, це АК. Тепловізійний приціл АК. АК-15, АК-12, печенєх, СВД. 11 видів російської зброї, вішається ця чепуха. Хороша штука. Це хороша. Де взяв? Ага. БМП розвідки Росії. Да, наступала розвідка російська. І що? Відбили наступ, знищили 4 БМП, 3 БМП, одна нона на базі БМП і один танк. І трофей. Візьміть та й подивіться. Тепловізійний присел. Щось... Ну, от наскільки можна? До 600 метрів можна спокійно з ним працювати. Ну, взагалі, в темну пору доби. Заявлені ті 800 метрів. 22 апреля. Принесіть на мій день народження. Заводський номер. Не можу закрити.